та водних об'єктів, аудит використання земель сільськогосподарського призначення. Під час моніторингу, який здійснюється шляхом розгляду існуючої землепорядної документації, використанням геопросторових даних, виїздів на місцевість із застосуванням безпілотного літального апарату, проводиться оцінка стану використання угідь земель лісового та водного фонду. Завданням моніторингу земель є своєчасне виявлення змін стану земель, оцінка цих змін, прогноз і вироблення рекомендацій щодо запобігання негативним процесам та усунення їх наслідків. Інформаційне забезпечення ведення Державного земельного кадастру, державного контролю за використанням та охороною земель. В зв'язку із зверненням територіальних громад Департаментом агропромислового розвитку запроваджені щотижневі наради в режимі онлайн у форматі питання-відповідь в сфері земельних відносин. Полтавська область володіє значними земельними ресурсами. Її земельний фонд становить 2 мільйони 875 тисяч гектар. У структурі домінують звичайно сільськогосподарські землі, які займають 77%. Ліси та інші насадження займають 10%, під водою площі земель займають 8%, забудовані землі 4% і відкриті землі – це 1%. Це переважно болота. За даними Головного управління Держгеокадастру у Полтавській області, загальна площа земель державної власності, інформація про які відсутня в Державному земельному кадастрі, становить 276 тисяч гектар. Це практично не проінвентаризовані землі. Зокрема, це землі лісового фонду 135 тисяч гектар, землі водного фонду майже 71 тисяч гектар, землі природно-заповідного фонду біля 60 тисяч гектар, землі промисловості 12 тисяч, землі рекреаційного призначення 204 гектара, землі історико-культурного призначення 299 гектар.